Живо, не пропускаючи моменти. Мої вітання на ІСТВ коротко про найголовніше в спорті на цю мить. Футбольна збірна України сьогодні грає історичний матч. Ніколи раніше ми не діставалися стадії плей-офф чемпіонату Європи. В 1/8 фіналу підопічні Андрія Шевченка зійдуться зі Швецією. Нагадаю, переможець цієї дуелі вийде на кращого в парі Англія-Німеччина. Цей суперпоєдинок триває просто зараз у Лондоні. Поки на Вемблі рахунок 0-0. Україна матч у Глазго проти Швеції розпочне о 10-й вечора. А останні новини зі стану збірної розкаже наш спеціальний кореспондент Микола Василь. Я вас вітаю. Я хочу одразу сказати, що тут є певні обмеження для нас, тому що бути отак от на повітрі можна лише на цій галявині огородження. А так решту часу ми проводимо в готелі, в масках, жодних контактів, тому що так нас обмежили. 72 години лише з ПЛР-тестами нам можна тут бути і жодних контактів. Переліт був учора. Ми перелетіли з Бухареста 4,5 години, доволі тривало, але одразу почалися планові заходи. Ми провели прес-конференцію. Андрій Шевченко на цій прес-конференції дуже велику повагу висловив в бік Швеції, їхнього тренера, було дуже приємно чути. Потім відбулося планове передматчеве тренування. На ньому стало зрозуміло, що, на щастя, всі здорові. Лише Зубков займається за окремою програмою, і ми не чекаємо в цій грі Олександра, але до цього вже всі встигли звикнути. Ввечері ми привітали нашого капітана Андрія П'ятого. Йому сьогодні, вчора відбулося 37 років. Ну і вже час, за годинку ми вирушаємо на Хемптон Парк. Це один із трьох великих стадіонів Глазго. Є Селтик Парк, Айброкс і Хемптон Парк. І саме на цьому Хемптон Паркові Україна колись грала за тренера Блохіна. Ми грали тут з шотландцями. Тоді гол за Україну забив Андрій Шевченко, ми якраз з ним це пригадували, стоячи на полі, то було 2007 року. А напередодні на Євро сталася сенсація. Чинний чемпіон Франція не пройшла Швейцарію, у якої до 80-ї хвилини вигравала 3-1. Швейцарці зрівняли рахунок і виграли матч по пенальті. Вирішальний 11-метровий не забив Кіліан Мбапе. Ніхто не сердиться на Мбапе. Таке могло статися будь-ким. Ми зробили багато для перемоги, але, вочевидь, не все. Це був дуже важкий чемпіонат і несподіваний. Чинні чемпіони світу та Європи вже їдуть додому. Це боляче визнавати, але треба прийняти. В іншій дуелі Іспанія прогнозовано переграла Хорватію. Рахунок зовсім не футбольний. Фурія Роха розчавила клітчастих 5-3. Іспанці забили першими, та ще й самі по собі. Педрі сильно віддав пас на воротаря. Здавалося, Унаї Сімон легко зупинить простий м'яч, але якимось дивом пропустив його по себе і дозволив закотитися у ворота. Це найдальший автогол в історії чемпіонатів Європи. Педрі стріляв аж із 45 метрів. Цікаво, що на Євро-2020 аномальна кількість м'ячів у власні ворота, їх аж 9. Стільки ж автоголів забили за всі попередні 15 розіграшів чемпіонатів Європи. Спонсор показу – Віво. Віво, не пропускаючи моменти. А в ці хвилини триває 43-й матч чемпіонату Англія-Німеччина. Загалом на Євро зіграють 51 поєдинок. І вже забито 112 м'ячів. В середньому по голу кожні 32 хвилини. Найбільше доклалися іспанці – аж 11 голів. Вони лідирують і за іншими показниками. Зокрема, володіння м'ячем. Далі йдуть німці та англійці. Україна – 15-та. Наш сьогоднішній суперник Швеція – одна з найгірших. А от за кількістю пасів шведи взагалі останні. 852 передачі, причому лише 66% з них точні. Це найгірший показник на Євро. Українці віддали майже 1400 передач, а от абсолютні лідери, знову іспанці, 3304 передачі. По воротах ми і шведи б'ємо фактично однаково. 30 наших ударів проти 29 у шведів. А от кількість голів на цей момент рівна по 4. Спонсор показу – Favbet. Favbet всередині гри. Дві українки сьогодні стартують на тенісному Гренд-слем Вімблдон. Щоправда, матч Марти Костюк проти Кікі Бертенс тривав всього 4 хвилини. Його зупинили через дощ за рахунку 40-15 на користь Марти. Сьогодні ще має зіграти Катерина Козлова проти Вікторії Азаренко.
До дощу встигли закінчити Кароліна Плішкова та Венус Вільямс. Восьма сіяна чешка переграла словенку Тамару Зідансек. Матч тривав 77 хвилин і 2 сети – 7-5 та 6-4. Наступна суперниця Плішкової – хорватка Дона Векіч. Аж 3 сети і 2,5 години мучилися Венус Вільямс. 41-річна американка ледь подужала Міхаелу Бузарнеску з Румунії – 7-5, 4-6 і 6-3. Тепер на Венеру чекає Онс Жабер з Тунісу. Це всі новини про спорт на цю мить. Побачимося завтра. Гаряче стає з перших хвилин матчу, коли ти всередині гри. Фавбет.